Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ 5. Як Незнайко катався на газованому автомобілі. Механік Гвинтик і його помічник Шпунтик були дуже хороші майстри. Вони були схожі один на одного, тільки Гвинтик був вищенький, а Шпунтик трошечки нижчий на зріст. Обоє ходили в шкіряних куртках. З кишень їхніх курток завжди стирчали гайкові ключі, обценьки, терпуги та інші залізні інструменти. Коли б куртки були не шкіряні, то кишені давно відірвалися б. І картузи були на них шкіряні з окулярами-консервами. Ці окуляри вони й одягали під час роботи, щоб не запорошувати очей. Гвинтик і Шпунтик цілими днями сиділи у своїй майстерні і лагодили примуси, кастрюлі, чайники, сковорідки, а коли нічого було лагодити, робили триколісні велосипеди і самокати для коротульок. Одного разу Гвинтик і Шпунтик нікому нічого не сказали, зачинились у своїй майстерні і стали щось майструвати. Цілий місяць вони пиляли, стругали, клепали, паяли, нікому нічого не показували. А коли місяць минув, то виявилося, що вони зробили автомобіль. Цей автомобіль працював на газованій воді з сиропом. Посеред машини було приладнано сидіння для водія, а перед ним був бак з газованою водою. Газ із бака проходив по трубці в мідний циліндр і рухав залізний поршень. Залізний поршень під тиском газу рухався то туди, то сюди й крутив колеса. Зверху над сидінням було прироблено банку з сиропом. Сироп по трубці протікав у бак і служив для змащування механізму. Такі газовані автомобілі були дуже поширені серед коротульок. Але в автомобілі, що його сконструювали Гвинтик і Шпунтик, було одне дуже важливе вдосконалення. Збоку до бака була прироблена гумова трубка з краником для того, щоб можна було попити газованої води на ходу, не зупиняючи машини. Поспішайко навчився керувати цим автомобілем, і якщо кому-небудь хотілося покататись, Поспішайко катав і нікому не відмовляв. Найбільше любив кататись на автомобілі Сиропчик, бо під час поїздки він міг досхочу пити газованої води з сиропом. Незнайко теж любив кататись на автомобілі, і Поспішайко часто його катав. Але Незнайкові захотілося самому навчитись водити автомобіль, і він став просити Поспішайка. «Дай мені поїздити на автомобілі, я теж хочу навчитись керувати». «Ти не зумієш», – сказав Поспішайко. «Це ж тобі машина, тут розуміти треба». «А що тут розуміти?» – відповів Незнайко. «Я бачив, як ти керуєш. Смикай за ручки та крути кермо. Все просто». «Це тільки здається, що просто, а насправді важко. Ти й сам об'єшся, і машину розіб'єш». «Ну, гаразд, Поспішайку», – образився Незнайко. «Попросиш ти в мене щонебудь, я тобі теж не дам». Одного разу, коли Поспішайка не було вдома, Незнайко заліз в автомобіль, що стояв на подвір'ї, і смикати за підйоми, натискувати на педалі. Спочатку в нього нічого не виходило. Потім машина
раптом заторохтіла і поїхала. Коротульки побачили це у вікно, повибігали на двір. «Що ти робиш?» – кричали вони. «Уб'єшся!» «Не вб'юся!» – відповів Незнайко і тут же наїхав на собачу будку, що стояла посеред двору. Трах-тарарах! Будка розсипалась на тріски. Добре, що Булька встиг вискочити з будки, а то Незнайко і його задавив би. «От бачиш, що ти наробив!» – закричав Знайко. «Зупинися зараз же!» Незнайко злякався, хотів зупинити машину і смикнув за якусь ручку. Та машина, замість того, щоб зупинитися, поїхала ще швидше і налетіла тут же на альтанку. Трах-тарарах! Альтанка розпалась на шматочки. Незнайка з ніг до голови засипало трісками. Однією дошкою дістало по спині, другою тріснуло по потилиці. Незнайко вхопився руками за кермо і давай крутити. Автомобіль гасає по двору, а Незнайко кричить на всю горлянку: «Братці, відчиніть швидше ворота, а то я тут все перетрощу!» Коротульки відчинили ворота. Незнайко виїхав із двору і помчав вулицею. Почувши гамір, з усіх дворів вибігали коротульки. «Бережись!» – кричав Незнайко і мчав уперед. Знайко, якось Будько, Гвинтик, лікар Пілюлька та інші коротульки бігли за ним. Але де там? Вони не могли його догнати. Незнайко кружляв по всьому місту і не знав, як зупинити машину. Зрештою, автомобіль домчав до річки, упав з кручі і перекидом покотився вниз. Незнайка випав з машини і лежав на березі, а газована машина впала в річку і потонула. Знайко, якось Будько, Гвинтик і лікар Пілюлька підхопили Незнайка і понесли додому. Всі думали, що він уже мертвий. Вдома його поклали на ліжко. І лише тут Незнайко розплющив очі. Він оглянувся довкола і спитав: «Братці, я ще живий?» «Живий, живий», – відповів лікар Пілюлька. «Тільки лежи, прошу тебе, бо мені треба тебе оглянути». Він роздягнув Незнайка й оглянув. Потім сказав: «Дивно, всі кістки цілі, тільки синяки є та декілька скіпок». «Це я за дошку спиною зачепився», – сказав Незнайко. «Доведеться витягати скіпки», – похитав головою Пілюлька. «А це боляче?» – злякався Незнайко. «Ані трошки. Ось дай я зараз найбільшу витягну». «Ой!» – заверещав Незнайко. «Ай-яй-яй!» «Що ти, хіба болить?» – здивувався Пілюлька. «Ще й як болить!» «Ну, потерпи, потерпи. Це тобі тільки так здається». «Ні, не здається. Ой-ой-ой, ай-яй-яй!» «Чого це ти кричиш, наче я тебе ріжу?» «Я ж тебе не ріжу». «Болить. Сам казав, що не болітиме, а тепер болить». «Ну, тихше, тихше. Ще одну скіпку треба витягти». «Ой, не треба, не треба. Краще я зі скіпкою буду». «Не можна. Наривати почне». «Ой-ой-ой, ну вже все. Тепер треба тільки йодом помазати». «А це боляче?» «Ні, йодом не боляче. Лежи спокійно». «Ага». «Не галасуй, не галасуй. На машині кататися любиш, а потерпіти трошки не любиш». «Ой, як пече!» «Попече та й перестане. Зараз я тобі градусник поставлю». «Ой, не треба градусника, не треба». «Та чому?» «Боліти буде». «Та від градусника не болить. Ти все кажеш, не болить, а потім болить». «От чудний. Та хіба я тобі ніколи градусника не ставив?» «Ніколи».
Ну, ось тепер сам побачиш, що це не боляче, сказав Пілюлька і пішов по градусник. Незнайко схопився з ліжка, вистрибнув у відчинене вікно і втік до свого приятеля Гунька. Лікар Пілюлька повернувся з градусником. Дивиться, а Незнайка нема. От і лікуй такого хворого, пробурчав Пілюлька. Його лікуєш, а він вистрибне у віконце і втече. Ну, куди це годиться?